Інтерпол оголосив у розшук Миколу Чауса, відстороненого суддю Дніпровського райсуду столиці. Про це пише сайт міжнародної пошукової організації. Нині Микола Чаус під домашнім арештом у Молдові. Там триває судовий процес щодо його екстрадиції в Україну. Нагадаю, у 2016-му суддю впіймали на хабарі в 150 тисяч доларів. Під час обшуків у нього знайшли 2-3-літрові банки з грошима. Свого часу Чаус ухвалив рішення взяти під варту Геннадія Корбана, скасував розшук Юрія Іванющенка, знаного як Юра Єнакіївський, а також судовими рішеннями позбавляв водійських посвідчень учасників Автомайдану. Верховна Рада зняла з нього суддівську недоторканність, а 4 жовтня цього року Вища Рада правосуддя усунула Миколу Чауса від посади.